Загартовані як фізично, так і морально. Дюжина спортсменів, що представляли Хмельниччину на Олімпійських та Паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро, зустрілися з обласними посадовцями. На це чотирирічя був сильний потенціал. У нас перше в історії ще поїхало 10 учасників на Олімпіаду. От, трошки ми надіялись, більше сподівань було на важкоатлетів, але вони посіли четверті місця, четверте-шосте місце. От, а також це і також веслувальники наші, Інна Грищун, яка наша хмельничанка, вона також четверте місце посіла, два четвертих місця вибрала на Олімпіаді. Ну, ми знаємо, що це потенційні учасники слідуючої Олімпіади в Токіо, які виберуть перші місця. Олімпійці та паралімпійці Хмельниччини отримали разові грошові винагороди. За перше місце – 150 тисяч, за друге – 100, далі менше. Декого зі спортсменів таки нагородять власним дахом над головою. Втім, кажуть, не за квадратні метри чи гроші виступали у Ріо. Вони захищали честь країни. У нас країна зараз в тяжкому стані, і треба нагадувати всьому світу, що є така країна, яка відборює свою незалежність і ставить перед собою мету, щоб всі в світі знали, що є така країна, що є такий народ. Таки виступили з честю та гідністю. Цьогоріч у Ріо паралімпійська збірна України з футболу виборола золото. У півфіналі українці розгромили збірну Нідерландів з рахунком 4-0. Тоді наш земляк Володимир Антонюк зробив хет-трик. У фіналі з рахунком 2-1 переграли збірну Ірану. Пригадує Володимир, захопився ще у дитинстві. Не приховує. Тоді йому з обмеженими фізичними можливостями було надто важко. Деколи здавалося, що займатися на рівні зі здоровими дітками сил немає. Втім, сила волі та духу заставляли йти вперед. Футболом я займався з дитинства. Ще я народився в Ізяславі, там пішов в дитячу юнацьку спортивну школу. Ну, мені було трошки складно, тому що я тренувався за здоровими дітьми, а я людина з обмеженими фізичними можливостями. Але завдяки тому, що я пішов ще в першому класі і займався футболом, то в мене вже була якась футбольна школа. Ну і нас підібрався добрий колектив збірні України. І наполегливі тренування нам дали такий результат, що ми вже багато років поспіль перемагаємо або попадаємо в призові місця. Паралімпійці вкотре доводять, ніколи не треба здаватися. Навіть той, хто обмежений фізично, точно не обділений морально. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, новини телеканал Т8+.